Тому що він вивів Туреччину з Другої світової війни. Туреччина вступила в Другу світову війну, якщо я не помиляюсь, весною 45-го року в Європі. На боці переможних союзників. На боці переможця. І він про довгий період про лавірував. Гітлер, вони знали, турки, от Ісмет знав про намагання Сталіна захопити протоки. От, що є така... Ну це великого розуму не треба, так, щоб розуміти. І плюс сифонили, мабуть, і німці передавали цю інформацію, що ще до початку радянсько-німецької війни. От. Але він зміг все-таки утримати. От торгував. Тобто, похожа політика на Швецію. Коли німці посилилися, то сильно не проти них нічого не робив. Лавіював. Шведи там теж дозволяли німцям і скуповувати все за гроші. І кредити їм давали, щоб вони скуповували. От. Похоже на шведську політику і на іспанську політику. От, країни, які утримували нейтралітет. І я не зря сказав, що коли Ататюрк отримав Туреччину, це було 12 мільйонів людей. Україна в цей час, в 20-х роках, це, ну, якщо рахувати, дивлячись, як рахувати, без Криму, без Західної України.